Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ і я Олександр. І зараз ми будемо сіяти. Поки що зараз подивлюся, що у нас саме по ціні дороге. Соняшник. Соняшник не дешевий. Соєві боби. Мабуть, їх буду сіяти. Накупляв таких мішків, треба їх загрузити. Нашу пихавку. Купив за 2500. Мурав'я. Чому не фіксуються? Не губляться, та й добре, що не губляться. Потім ще куплю Ниву. Машину. Але це потім, бо зараз грошей взагалі не вистачає. Підкидає нас взагалі не слабо. Треба посіяти, потім комбайна купити ще. Я не знаю, за які гроші його купити. Чуть би не перевернулися. Згубили одненько. Десь поза боком другий висунувся. Мішечок. Треба заправити сівал. Дорога фантастична. Як заправляти? Чи цю сівалку? А, мабуть, через те, що ця сівалка без добрива, навіть не можна в неї. Добрива не можна заправити. Канова.
А что там цена на лен? На всей карте есть лен. Что за семена? Они не обозначены. Так, лен. Може його посіяти? Чи вистачить нам усього? Я дещо неправильно почав сіяти. Треба зараз вирівнювати буде. Так, поки ви мене дивитеся, попрошу вас, підпишіться на канал, поставте лайк чи дизлайк, пишіть коментарі. Особливо мені потрібні ваші підписки. Я думаю, нам повинно хватити. Ще навіть лишнє останеться. Та, мабуть, точно хватить. Ще не зовсім трохи я витратив і відносно багато засіяв. Скоро буде половина.
Чуть там пропуски, я ничего. Вони не значні. Ще зовсім трохи. І останній проход, я не буду навіть досівати той клаптик, що останеться.
Так, після цього нам його треба буде чимось вдобрити. Навіть не раз, а два. А на цьому поки що все. Дякую вам за перегляд. Підписуємось на канал, коментуємо. І до побачення.